Головна ялинка Закарпаття вже активно приймає любителів новорічних фотосесій. Дуже гарно. Ялинку області встановили 11 грудня на площі Народній в Ужгороді. Привезли її ввечері 10 грудня. Красуню висотою 20 метрів зрубали у Брустунянському лісовому господарстві. Вік ялинки не більше 45 років. Вона пишна та гарна. Прикрасили її кульками та дзвіночками – золотого, червоного та синього кольорів. Спеціально зараз йдемо в школу і подивилися, що тут жива. Пока маловато іграшок. Ну, я пояснюю Георгію, що це тимчасово. На площі Петифі теж тривають монтажні роботи встановлення головної ялинки Ужгорода. Цьогоріч новорічна красуня буде штучна і прикрашатиме саме площу Шандора Петифі. Ми прийняли рішення, щоб закупити, штучну ялинку, щоб вже не різати в лісі наші гарні такі лісові красуні. І ми змінили локацію в цьому році. Це площа Шандора Петифі, закуплена нова, з прикраси, гірлянди. Це все війшло в тендерних закупівлях по придбанню ялинки. Там такі встановлюються спеціальні противаги, десь вагою біля 9 тонн, щоб вона нікуди не зміщалася. Висота ялинки 18 метрів, а от вага її конструкції – 9 тонн. Ужгородці вітають рішення придбання саме такої ялинки. Я думаю, буде гарна. То, що вона штучна, це з одної сторони добре. І так, ліси у нас рідшають. А так взагалі, думаю, буде гарно. Мені здається, що добре, що буде штучна, тому що тепер дуже багато вирізів лісів. Якось стильно, напевно, було би. По-новому щось. Гірлянди якось, щоб повісили. Ну а на площі Театральній цьогоріч розташують парк атракціонів. А запалять святкові вогні на обох ялинках вже 18 грудня.